Христос Воскрес! Шановні телеглядачі, ви дивитесь щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Бокотей Олександр, ведучий екологічної рубрики. Сьогодні ми пропонуємо розглянути тему «Відповідальність за створіння і браконьєрство». Раніше ми вже згадували про феномен споживацтва і як від цього страждає створіння, доручене нам у відповідальне користування. В цьому контексті споживацького попиту, бажання легкої наживи та української корупційної системи природоохорони процвітає браконьєрство. Тому ми все частіше чуємо від представників громадянського суспільства про жахливі випадки, зв'язані з браконьєрством. Наприклад, в січні в Ужгородському районі незаконно стріляли в косулю, та щоб ніхто про цей випадок не дізнався, вбили собаку лісівника, яка випадково опинилася на місці злочину. Браконьєрство – це один з тих екологічних гріхів і злочинів, якими прогрішається і частина місцевого населення. У випадку з собакою лісівника – це депутат Закарпатської обласної ради, якого всі знають. Також браконьєрством грішать і ті, що інколи, а то і щонеділі відвідують храм Божий. Особливо руйнівною є браконьєрська риболовля в час нересту чи полювання в період виведення потомства. Така поведінка, згідно з думкою церковних предстоятелів, є яскравим прикладом небогоугодних діянь. Широко відомо, що багато великих тварин, наприклад слони і носороги, знаходяться на межі вимирання через підвищену увагу з боку браконьєрів. Якщо раніше диких тварин як джерело їжі розглядали тільки в бідних країнах, де спостерігався брак продовольства, то тепер попит на таке м'ясо росте серед далеко не бідних шарів населення. Крім того, багато видів люди вбивають заради окремих частин тіла, яким приписують цілющу або навіть чарівну силу. Але Африка далеко. А що робиться в наших карпатських лісах? Хто з вас недавно чи взагалі чув рик оленя, токування глухаря чи тетерева? Ніхто, напевно. Та майже кожен з вас був свідком вивезення лісовозами деревини браконьєрського походження. Хочеться спитати, то хто ж господар в нашому домі? Браконьєри, лісоруби, забудовники, чорні копачі чи все-таки народ і держава? Одним із найжорстокіших знарядь браконьєрів, про яке саме сьогодні хотілося б згадати, являються пастки для тварин. Розповімо трохи про такі знаряддя і їх негуманність. Найпоширеніша з таких знарядь – це так звана петля. Один з найпоширеніших і жорстоких знарядь браконьєрського лову тварин. Тварина, яка потрапила в неї, довго мучиться, а якщо і йде, порвавши петлю, то стає калікою і довго не проживе. Петлі ставляться в будь-який час року, але частіше за все – взимку, коли тварини через глибокий сніг обмежені в пересуванні. Наступна пастка – сталевий капкан. Капкан – пристосування для відлову звірів, що складається з однієї або декількох пружин, дух, клешень, які захоплюють шию або лапу звіра і пластини, що приводить капкан в дію при натиску. Спіймана тварина гине протягом декількох днів від отримання травм, болю і в холодну пору року від обмороження. Сучасні сталеві дугові капкани відомі понад 100 років. Коли тварина потрапляє в капкан, вона помирає не відразу, а довго мучиться. Сталеві зуби мертвою хваткою захлопуються на його лапі, морді, хвості, крилі, дроблячі кістки, м'язи, викликаючи нестерпний біль. Потрапивши в капкан, тварини також часто мучаться від спраги, голоду, температурних перепадів. Потрапивши в капкан, звірі нерідко відкручують, відмолюють або відгризають свою лапу, тікаючи на трьох ногах. Унаслідку вони гинуть від втрати крові, гангрени або хижаків. У деяких випадках користуються стародавнім методом відлову тварин за допомогою так званих вовчих ям. Вириту глибоку яму на звіриних тропах маскують гіллям чи сухою травою, і туди потрапляє необережна тварина чи навіть інколи люди. Також цей метод є мукою для тварин, особливо якщо люди забули відвідати ці пастки і тварина помирає чи то з голоду, чи від переляку, коли туди потрапляє. Мова йде про наше Закарпаття, де традиції браконьєрства надзвичайно сильні. І підтвердженням цього є виявлення великої кількості браконьєрського знаряддя в околицях села Лопухово Тячівського району наприкінці січня цього року представниками Київського еколого-культурного центру. Чи ті люди, які наставляють пастки, помирають з голоду? Чи голодають їхні рідні та близькі? Напевно, що ні. Але що тоді? Відсутність екологічної культури чи християнської свідомості?
Зміна свідомості людини і суспільства у бік відповідального ставлення до створіння процес Копіткий і трудомісткий потребує праці над собою кожного з нас. Ми ж, хто вважає себе християнами, в першу чергу повинні бути в цьому прикладом для всіх інших членів суспільства, оскільки знаємо і стараємось дотримуватись екологічної і християнської етики. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемось, як завжди, в наступний четвер. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії. З вірою в серці! З вами був я, ведучий екологічної рубрики Олександр Бокотей.